Чому провалилася презентація нової Тесли, як врятувати людину, замовивши піцу, та хто з рок-виконавців заробляє найбільше? Про це та інше далі в нашому огляді. Заплив заради довкілля. Австралійці озброїлися дошками для серфінгу і кинулися в океан. На знак протесту проти планів норвезької енергетичної компанії розробляти родовище нафти у Великій Австралійській затоці. До акції долучилася семиразова чемпіонка світу із серфінгу Лейн Бічлі. Флешмоб влаштували біля узбережжя Сіднея. У воді активісти сформували коло, що символізувало нафтову пляму, як нагадування про небезпеку, яку може становити для природи видобуток нафти. Теплий прийом. Принц Чарльз із дружиною Камілою прибули з офіційним візитом до Нової Зеландії. У місті Кайкоура монарше подружжя приймали з дотриманням властивих для племені маорі традицій, войовничими танцями та характерними привітанням, коли двоє торкаються одне одного лобами та носами. Чарльз та Каміла поспілкувалися з місцевими, які постраждали від масштабного землетрусу 3 роки тому, та подивилися на рідкісних птахів у заповіднику. Прибутки дали тріщину. Ілон Маск втратив 770 мільйонів доларів після невдалої презентації електропікапа Тесла на виставці в Лос-Анджелесі. В автомобіля розбилося броньоване скло, не витримавши випробування. А разом із ними – репутація новоствореного продукту. Вартість акцій компанії Тесла, як і статок Маска, поповзли донизу. Рятівний дзвінок у місті Орегон. Дочка врятувала матір від агресії п'яного приятеля, замовивши піцу в службі 911. Щоб не дратувати нападника відкритим дзвінком у службу порятунку, дівчина зімітувала замовлення піци, кілька разів повторивши адресу. Диспетчер швидко зорієнтувався і відрядив до будинку патруль, попередньо попросивши вимкнути сирену. Дебошира заарештували. Коли життя стає яскравішим. У Міннесоті 12-річний Джонатан Джонс, який має вроджений дальтонізм, уперше приміряв спеціальні окуляри, які дозволяють бачити кольори. Відео з реакцією малого стало вірусним у мережі. Хлопчик спершу здивувався, а потім на радощах розплакався. Вартість таких окулярів – $350. Батьки Джонатана започатковують збір коштів на такі окуляри для малозабезпечених дітей із вадами зору. Скарби європейських королівських династій покажуть у музеї Метрополітену Нью-Йорку. В експозиції рідкісні дорогоцінні прикраси, інкрустовані скриньки, дзеркала в розкішних рамках, годинники та меблі. Загалом понад 170 об'єктів 16-18 століть. Виставка відкриється в понеділок. Привіт із минулого. У Каїрі показали унікальну колекцію артефактів, виявлену торік у некрополі біля села Саккара. Серед знахідок – 75 дерев'яних і бронзових статуй котів та муміфіковані тіла тварин. Давні єгиптяни робили мумії звірів, щоб ті оберігали господаря в потойбічному світі. Прибутковий рок. Ірландський гурт U2 став найприбутковішим за останні 10 років. Заробітки музикантів рахувало американське видання Polestar. За даними ресурсу, U2 за минуле десятиліття заробили понад $1 мільярд. І сума ще не остаточна. В ірландців до кінця року запланований гастрольний тур в Австралію, Нову Зеландію та в країни Азії. На другому місці опинилися британці The Rolling Stones, на третьому їхній земляк Ed Sheeran.